Нарешті цього тижня були вирішені деякі кадрові питання в уряді. Зокрема, затверджена на посаді міністра фінансів Оксана Маркарова. Вона виконувала обов'язки міністра ще з червня, коли у відставку відправили Олександра Данилюка. Створюється і нове міністерство у справах ветеранів. Його очолила Ірина Фріс, депутат з фракції блоку Петра Порошенка. Пішов у відставку міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Він давно збирався повернутися у бізнес і просто чекав на рішення більше року. Цікаво, що подання на призначення Уляни Супрун міністром охорони здоров'я не було. Супрун залишається єдиним членом уряду із сумнівним статусом виконувачки обов'язків. Причому тривається вже більше 2 років.